система і громадськості, і це наша позиція, всі приватні підприємства, і державні, в тому числі підприємства, повинні бути зареєстровані на Полтавщині. Чому? Тому що лева частина – надходжень, а це податок на прибуток, ідуть сьогодні не в полтавський бюджет. І ми вимагаємо від наших підприємств, які працюють на Полтавщині, зробити все, щоб вони перші були зареєстровані на території нашої області, платили податок на прибуток в наші бюджети Полтавщини і платили податок з фізичних осіб, це нарахування на заробітну плату, теж в місцеві бюджети. Наступне. Податок на акциз або плата за акциз. Ми вимагаємо теж, щоб ці кошти платилися у місцеві бюджети. І саме головне – це рентні платежі. Рента за користування надрами. Так, шановні колеги, я хотів би вам довести, що за минулий рік всі компанії, і приватні, і державні, які працюють в Полтавській області, заплатили у державний бюджет майже 4 мільярда гривень рентних платежів. Ми будемо звертатися і до уряду, і до Верховної Ради, змінити законодавство, почути нас і хоча б залишити певні відсотки, можливо це 3, 5, 10% в нашій області для того, щоб ми могли вирішувати всі нагальні питання, особливо екологічні питання, які сьогодні потерпають в тих територіальних громадах, де працюють нафтогазові компанії.